першому етапі змагань зібралось 56 дітей. Це 7 команд по 8 чоловік. Серед учасників – 5-річна Аліса Лисюра. Я люблю семенування, тому що... Я люблю змагатися, тому що нас навчили змагатися, і ми приїхали, щоб подивились інші діти на нас. Повболівати за доньку прийшла Ірина Лисюра. Каже, до змагань готувались разом. Майже тиждень мама готує мені найкращий одяг, дома репетиції, пригали, скакали, і маму підтримує, тому що мама хвилюється. Дуже чекали цього дня, і дитина дуже задоволена. Підтримувати будемо, транспаранти готові, голос в порядку, сили, натхнення, веселий настрій. Я думаю, все в нас вдасться, і ми займемо перше місце. Веселі старти для малечі відбуваються 15-й рік поспіль. Захід організований співробітниками адміністрації Заводського району та управління освіти Миколаївської міської ради. Ми в цьому році трішки змінили формат. У нас сьогодні не буде першого, другого, третього місця, як це зазвичай було, а будуть перші місця в номінаціях. Тому переможцями будуть усі, і кожна команда в якійсь номінації стане першою. Корисний для дітей, для батьків, для громади, для колективів дошкільних закладів. Показати свою роботу, як вони підготували фізично дітей до школи, бо це в основному це дітки з старшого дошкільного віку. Діти змагались у спортивних естафетах один проти одного. Судді оцінювали кожну команду індивідуально в умовних категоріях: найсильніші, найкмітливіші, найспритніші та інші. Змагання супроводжували виступи танцюристів. Ми будемо танцювати танок моряків. Ну там моряки танцюють, слідкують за морем, потрапляють у різні пригоди. Добре, гарно танцюємо. Мені подобається танцювати. Веселі старти триватимуть до 6 червня. На кожному етапі виступає по 7 різних дитячих команд. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, новини UA Миколаїв.